Інформаційний підсумок подій п'ятниці, 28 квітня. Оперативно та неупереджено про найважливіші події Дніпра та області розкажуть мої колеги. В студії працює Владислав Малько. Вітаю. Сьогодні у випуску. Двоє загиблих та двоє поранених, розтрощені домівки та підприємства. Наслідки ракетної атаки на Дніпро. Депутати обласної ради проголосували за фінансування тероборони, Нацгвардії та надкластерних лікарень. Безбар'єрна Україна. Як живуть та пересуваються люди з інвалідністю, коли у Дніпрі всього 19% безбар'єрного простору. 429-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Минулої доби противник завдав 8 ракетних та 31 авіаційний удар. Здійснив 56 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Постраждали мирні люди, зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Про ситуацію на лінії зіткнення у нашій традиційній мапі. За інформацією Генштабу ЗСУ, ситуація на лінії зіткнення залишається напруженою. На Куп'янському напрямку ворог активно застосовував БПЛА для коригування вогню артилерії. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали 11 населених пунктів. Серед них Дорощівка і Берестове Харківської області та Новоселівське Луганської. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі населеного пункту Діброва та Серебрянського лісництва. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка, Невське та Діброва Донецької області. На Бахмутському напрямку тривають бої за місто Бахмут. До того ж, протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку Богданівки. Від ворожих обстрілів постраждали 13 населених пунктів Донеччини. На Авдіївському напрямку противник вів наступальні дії в районах населених пунктів Авдіївка, Сєвєрне та Первомайське Донецької області. Проте успіху не мав. Обстріляно населені пункти Водяне та Первомайське Донецької області. На Мар'їнському напрямку протягом минулої доби нашими захисниками були відбиті атаки противника в районах населених пунктів Красногорівка та Мар'їнка. В той же час ворожих обстрілів зазнали Прасковіївка та Новомихайлівка Донецької області. На Шахтарському напрямку минулої доби ворог наступальних дій не проводив. Завдав авіаційних ударів по Вугледару та Великій Новосілці. Вогневого ураження зазнали населені пункти Причистівка та Вугледар на Донеччині. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Поміж тим здійснив обстріли населених пунктів, що поряд з лінією бойового зіткнення. Серед них Вільне Поле, Новопіль Донецької області, Оріхів-Новоандріївка та Кам'янське Запорізької області, Херсон та Борислав Херсонської області. Також минулої доби вночі ворог завдав ракетного удару по Миколаєву. Ворог продовжує тероризувати мирне населення України. Чергова нічна атака забрала життя десятків людей. За інформацією повітряних сил ЗСУ, окупанти застосували ракети «Іскандер» з району Каспійського моря. Силам ППО важко їх збити, бо вони летять дуже низько. Одна з таких ракет влучила в багатоповерхівку в Умані. Станом на 16:00 виявлено 17 загиблих. Відповідні служби продовжують пошук людей під завалами. На Черкащині оголошено триденну жалобу. Жертви є і у Дніпрі. 7 скерованих крилатих ракет на місто збиті протиповітряною обороною. Проте ворог знищив приватне підприємство, склад і домогосподарство. Там є загиблі і поранені. Двоє загиблих та двоє поранених, напівзруйнована домівка. Ракета потрапила у житловий будинок. Такі наслідки ворожої атаки. Трагедія сталася сьогодні під ранок. Будинок розташований у приватному секторі, стратегічних чи промислових об'єктів поруч немає, кажуть місцеві. На місці трагедії побував Сергій Філіпов. Немає половини стіни, зруйновані дах та перекриття. За попередніми даними, саме до цієї кімнати потрапила ракета або її уламки. В цей час тут спала дворічна дитина із своєю мамою. Від вибуху вони загинули на місці. Жінці був 31 рік, а її маленькій донечці всього лише 2. Під час прильоту ракети у будинку перебували ще родичі. Батьки сильно постраждали від пожежі, яка виникла після вибуху. Вони зараз у реанімації з сильними опіками. Про це нам розповідає їхній родич. Він одразу примчав сюди після дзвінка лікарів. Брат був з жінкою тут, а дочка із внучкою тут, а зять був у цій кімнаті. Зять не постраждав, ну зараз в шоковому стані.
А брат з жінкою отримали ожоги другої степені. Пан Сергій каже, що його родичі раніше мешкали у квартирі. З початком повномасштабного вторгнення вирішили перебратися до приватного будинку. У ньому вони почувалися безпечніше. Та війна наздогнала їх саме в цих стінах. Уламки ракети продовжують знаходити у розвалинах та розкиданих речах. Ось уламки ракети. Ось його. Там ще в тій хаті лежить уламки. Отам він біля забору валяється. Ми отут ще одну теж уламок знайшли. Уламки ракети збирають і в дворі, який розташований за кілька вулиць. До них теж залетіла чи то ракета, чи то її уламки. Її забрали надзвичайники, а дрібні рештки вже збирали подвір'ям. Ще якісь радянських часів обозначення тут, провода. Це все, де воно робилося і чи за радянських часів воно робилося, чи невідомо. Ракета, чиї частина влетіла до них у двір. На своєму шляху вона потрощила паркан, прибудову та застрягла у стіні будинку. Звідти її діставали надзвичайники. Мешканці впевнені, що їм неабияк пощастило. У подвір'ї обійшлося без вибуху. Отут виймали, воно якось залетіло, а там воно тирчало. А ось сюди зайдіть, подивіться, воно вибило блок. Дивіться, от бачите блок, як вибило? Бачите? От, вибило, сюди видвинуло його. Їхній сусід, можна сказати, відбувся легким переляком. Він лише позбирав уламки ракети у своєму городі. Тут ніхто не постраждав. А це що, де воно було? А це ось тут, ось лі собора, ось лі це лежало. Де ракети? Правоохоронці вже розпочали розслідування ракетної атаки по Дніпру. Сергій Філіпов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу. Поранені бійці, їх лікування та реабілітація, а також створення надкластерних лікарень. Це головні питання, які розглядалися на сесії Дніпропетровської обласної ради. Депутати проголосували за посилення фінансування Нацгвардії регіону. На це виділять близько 35 мільйонів гривень. Крім того, підтримку з обласного бюджету отримає і місцева тероборона. А для військовослужбовців попіклуються про якісну медичну допомогу. Виділення 250 мільйонів на реконструкцію приміщень для розташування реабілітаційних центрів для того, щоб здійснювати допомогу нашим військовим, нашим хлопцям. Підтримка за рахунок обласного бюджету територіальної оборони буде складати майже 200 мільйонів гривень. Безбар'єрна Україна. На регіональній конференції презентували довідник безбар'єрності. Ініціаторка такого проєкту – перша леді України Олена Зеленська. Загалом це гід з коректного спілкування, у якому зафіксовані нові норми безбар'єрної мови. Він створений у співпраці з громадськими організаціями, правозахисниками, психологами, батьками, що виховують дітей з інвалідністю, українськими та міжнародними експертами. Та окрім бар'єрів у спілкуванні, існують також предметні бар'єри, такі як бордюри, необладнані тротуари, пандуси та підйомники. Тож, як живуть люди з інвалідністю у 21 столітті, з якими проблемами стикаються, та чи планують їх вирішувати на рівні влади, розкаже Ангеліна Машенцева. Пан Сергій пересувається на візку вже 40 років. 19 він отримав побутову травму, після якої тодішнє його життя повністю змінилося. Після такої битової травми, допустимо, у мене всі друзі перестали так робити. Вони перестали, допустимо, і ниряти в воду, хоча ходити, тому що, коли побачили в лікарні, скільки переломів людей з шиєм, от вони нирнули і все. Или упали з мотоцикла, или упали просто по неосторожності. Сергій займається громадською діяльністю, аби зорієнтувати місцеву владу щодо вирішення проблем пересування людей з інвалідністю. Чи не щодня чоловік стикається з бар'єрами, бордюрами, необладнаними тротуарами, пандусами, підйомниками, зупинками, громадськими вбиральнями, а також зайнятими місцями для паркування. Я являюсь таким же гражданином країни. Так же само платил налоги, допустим, и так же само имею право иметь возможность передвигаться так, как все здоровые люди просто передвигаются. Тем более это не только мне нужно, допустим, те же всем и мамочкам с детьми, с колясками, и электроскутерам, которых сейчас все-таки развивается у нас общество. На великах ездят многие. Вот. Самі от ці наличия бордюрів очень как бы
мішають. Хоч і за наявності бордюра чи ще якоїсь перешкоди, його можна об'їхати дорогою, і візок вважається повноцінним транспортним засобом, однак це приносить неабиякий дискомфорт, каже Сергій. Адже автівки, проїжджаючи повз на великій швидкості, приносять не тільки незручності, а й несуть можливу небезпеку. Саме тому чоловік надає перевагу переміщенню на автівці, складаючи та розбираючи кожен раз візок. Потім вона елементарно складається, елементарно піднімається. Несложним движенням знімаються колеса. Товар. Вона ж легенька. Все. Да. Я можу їхати. В принципі, я її можу ложити на заднє сидіння, ну куди удобно. Втім, не дивлячись на всі ці проблеми, стукання до влади, каже Сергій, дає все ж таки якісь зміни для людей з інвалідністю. В деяких місцях по місту є заїзди на тротуари, обладнані зупинки та низькі автобуси. З'являються у місті і зручні пандуси. Ми перевірили кілька місць, які трапилися дорогою. Одне з них – парковка біля цирку. Незважаючи на те, що на ній є місця для людей з інвалідністю, потрапити через дорогу у супермаркет немає можливості, адже високий бордюр і все заліплено обмежувачами, які візок не у мене. Друге місце – надземний перехід на Слобожанському проспекті. Там мав би бути ліфт для людей з інвалідністю, втім він зачинений на залізний замок і не працює кнопка виклику охоронця. А от дві аптеки, що розташовані поруч, одна із зручним пандусом, а інша навіть із підйомником. За даними чиновників, у Дніпрі всього 19% приміщень обладнаних спецзасобами для людей з інвалідністю. Такі цифри назвали на регіональній конференції «Безбар'єрна Україна». На заході презентували довідник безбар'єрності. Ініціаторка такого проєкту – перша леді України Олена Зеленська. Це своєрідний гід з коректного спілкування, у якому зафіксовані нові норми безбар'єрної мови. Довідник не для продажу. Прочитати його можна в Дніпропетровській науковій бібліотеці імені Кирила та Мефодія, а також електронну версію, відсканувавши QR-код. Окрім цього, в ній є шрифт Брайля та QR-коди на переклад жестовою мовою. Коли я взяла саме книжку довідника безбар'єрності, я зрозуміла, що в цій книжці безбар'єрності довідника просто ціле життя. Там життя для всіх людей. І ця книга, вона в першу чергу для мене показує, що ми всі рівні, що немає між нами ніяких бар'єрів, немає посадовця і немає звичайного громадянина, немає людини з інвалідністю і немає нас з вами, які просто там пересовуємося без кріслоколісного, немає дитини з інвалідністю, у якої там якісь складощі мають виникати. Також на заході презентували альбом безбар'єрних рішень. Це перший в Україні посібник для архітекторів та проєктувальників, голів громад та держслужбовців, урбаністів, активістів, представників ОСББ. Насправді ж для всіх, хто може зробити простір безбар'єрний. Тут 4 розділи про ганки та подвір'я, вуличну інфраструктуру, громадський простір, будівлі та споруди. Всі вони враховують воєнні реалії. Ми пропонуємо інструкцію з реконструкціоніст, де кожне маленьке рішення матиме велике значення. Правильне освітлення – це безпека в тему пори доби. Обладнані тротуари та дороги – це швидкість та комфорт для містян. Нормативні пандуси, двері та універсальні вбиральні – це можливість для маломобільних людей дістатися до культури та відпочинку. Бо ми різні. Але це не має бути обмеженням. Окрім цього, під час конференції голова ОВА Сергій Лисак проголосив декларацію про підтримку національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року. Чиновники обіцяють, що з 19% безбар'єрних приміщень до 2027 року цей відсоток виросте до 75%. Також сьогодні під час 11-ї сесії облради депутати виділили 250 мільйонів на реконструкцію закладів охорони здоров'я та реабілітаційні центри. Це, на переконання очільника, також сприятиме безбар'єрності Дніпропетровщини. Ангеліна Машенцева, Ілля Ломовський, Тарас Іванов та Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу. На Дніпропетровщині більше половини профтехів перейшли на змішану форму навчання. З 1 квітня в 30 закладах області учні тепер очно здобувають практичні навички та в онлайн-режимі опановують спеціальність. У кожному з них є облаштовані укриття.
Про це говорили на нараді в обласній військовій адміністрації. На неї зібралися представники обласної влади та директорат профтехів. Вони розглянули подальше реформування системи професійно-технічної освіти. Серед основних напрямків – розвиток кадрового потенціалу, працевлаштування випускників, оновлення програми навчання та матеріально-технічної бази, залучення партнерів. У директораті професійної освіти кажуть, планують також організувати додаткові тренінги для майстрів виробничого навчання і викладачів. Зокрема, відкрити в Україні 11 центрів професійної досконалості. Один із них – у Дніпрі. Більше 50 профтехів в Дніпропетровській області, і наразі відбувається змішана форма навчання. Безумовно, для нас в пріоритеті це саме є забезпечення безпеки для нашої молоді, для учнів, які навчаються в даних закладах. І там, де є бомбосховище та укриття, діти виходять на практику, тому що ми розуміємо, що практику робітничих професій майже неможливо опанувати в онлайн-режимі. Це будуть такі специфічні хаби, які будуть, зокрема, поширювати позитивний досвід, досвід інновацій до інших закладів, на базі яких ми будемо тренувати викладачів сфери професійної освіти, покращувати їхню комунікаційну складову. Тобто це будуть такі драйвери реформи і абсолютно нового рівня заклади. У Дніпрі відбувся концерт фіналістів фестивалю української творчості «Єдина». Учасники заходу – студенти Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара – демонстрували фаховому журі творчі здібності. На гала-концерті побувала наша знімальна група. Моє серденько, послухай, сльози поцілуй мої, і любов свою долоню. Відкрила концертну програму студентка факультету психології та спеціальної освіти Валерія Забіяка. Дівчина розповіла, вокалом займається з 8 років. Навчання в університеті поєднує з заняттями в студії сучасного вокалу при Палаці студентів ДНУ. Це така можливість об'єднати всіх студентів, адже фестиваль називається «Єдина». І також для нас, для студентів, це можливість показати себе, свої можливості, свої вміння. Віталій Петрунін минулого року завершив навчання в музичному коледжі Дніпропетровської академії музики імені Глінки. Зараз він студент факультету української іноземної філології та мистецтвознавства ДНУ. Хлопець радий можливості виступати перед глядачами. Закінчив музичну школу, коледж, зараз навчаюся на японістику і бажаю стати програмістом. Тому я вважаю, що вчитися ніколи не пізно. Цей фестиваль – це ось такий ось шанс показати себе, поспілкуватися з однолітками. Фіналісти пройшли відбіркові тури. Було визначено 18 найкращих номерів. Звичайно, це дуже важливо і для нас, як викладачів, керівників університету, і так і для студентів, які дійсно освітній процес здійснюється в цілому в онлайні. А тут вони можуть поспілкуватися, провести заходи з тімбілдингу, здружитися більше. Дуже мало зараз, на жаль, таких заходів, які проходять наживо. Всі ми знаємо через ситуацію безпекову, тому, звичайно, ми ретельно слідкуємо, щоб не порушувати такі моменти. Програма була різноманітною. Виконували як відомі твори, так і власні поезії та пісні. Учасники співали, грали на музичних інструментах, декламували вірші, був представлений і оригінальний жанр. Теми також охопили різні – від героїзму українських захисників до одвічних тем весни та кохання. Звичайно, ми присвячуємо це нашій країні, нашій перемозі, нашим взагалі дбанням про те, що у нас завтра буде мирне життя і наші студенти будуть приносити користь своїми знаннями і своїми здобутками. Учасники першого фестивалю української творчості «Єдина» отримали дипломи лауреатів. Thank you.
Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу. На сьогодні все. За оновленням інформації, стежте на офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. Більш повна стрічка подій за минулу добу відображена на сайті. До того ж, працює телефон гарячої лінії, за яким, за необхідності, ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому я прощаюся з вами. Попереду вихідні. Нехай вони будуть тихими і без надзвичайних подій. Побачимося!